23 березня 1928 року у Харкові Рада народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки видала постанову про оголошення замку-фортеці в місті Кам'янці-Подільському державним історико-культурним заповідником. Його площа становить 121 гектар, на якій розміщується Старе місто, прилеглий каньйон Смотрича, замковий міст і комплекс старого і нового замків. Згідно з гіпотезою архітекторів-реставраторів Пламеницьких, замковий міст, який сполучає Старе місто з фортецею, збудували римляни на початку другого століття. Всі укріплення Кам'янця поділяються на дві категорії – замок і міські фортеці. Сам замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами і нового замку з земляними валами та ровами. Фортеця була збудована до часів появи вогнепальної зброї, тому башти замку та міста були повністю кам'яними і мали кам'яні кронштейни. Проголошення фортеці заповідником дало поштовх до збереження національної спадщини українського народу.